Дорогі радіослухачі, зараз з нами Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу «Тригер». Пане Анатолію, вітаю вас. Вітаю. Пане Анатолію, сьогодні 20 лютого, так, це 10-та річниця вшанування пам'яті героїв Небесної Сотні. І які ваші думки, коли ви чуєте і згадуєте Небесну Сотню? Ну, звичайно, це така знакова подія, яка не могла кудись зникнути, тому що я був на Майдані там 19-го числа і залишив його 19-го, 20-го, якби. Ну, якщо відпочивати, ну, втомився там щось. Уже. І потім почув, мені передзвонили і сказали, що відбувалися такі події. Відбулися вже такі події. Безперечно, з позиції сьогоднішнього дня, з висоти сьогоднішнього дня, все це бачиться, ну, зовсім іншими очима. Просто, я от хочу сказати, зовсім іншими очима. Але це не знімає відповідальності з вищої політичної влади тодішньої, і в тому числі з правоохоронних органів. Це були українські правоохоронні органи, які керувалися росіянами. В цьому немає вже ніяких сумнівів і секретів. І руками українських міліціонерів тоді були розстріляні люди. Яка мета, ми можемо тільки здогадуватися, тому що рішення приймалося не в Києві, не в Україні. Янукович не контролював ситуації ніякої. І фактично в такий спосіб зламали хребет або надламали хребет правоохоронній системі. І наслідки цього ми до цих пір бачимо, тому що частина нинішньої поліції, вона до цих пір травмована оцими подіями, вони не можуть оцінити цю всю ситуацію. Із-за цього, до речі, ми втратили багато територій. Передусім мова йде про Донецьк, Луганськ. В Харкові задіювали аж Вінницький Ягуар для того, щоб розблокувати Харківську облдержадміністрацію. Оскільки Дніпропетровська поліція, Донецька, Харківська, там Луганська, ну і ми бачили в Одесі, взагалі самоусунулася, не діяла, вони не знали взагалі, де вони, що їм робити. Я переконаний, якби збереглася українська юрисдикція, незважаючи на політичні погляди, я розумію, що частина, велика частина поліції, міліції там тоді, які служили в Дніпрі, в Харкові і так далі, вони дотримувались там поглядів протилежних мені, і вони були там прихильниками партії регіонів, але менше з тим, якби їх не зламали тоді на Майдані, то ми б мали зовсім іншу картину і зовсім іншу ситуацію. Тому я от на цьому зробив би фокус, на отаких от речах. Це велика трагедія, звичайно, для сімей, для родичів тих людей, які загинули, але це також мало велике негативне значення для державності, для України, тому що правоохоронні органи використовувалися Російською Федерацією. Українські правоохоронні органи використовувалися Російською Федерацією. Це важливо взагалі розуміти. Пане Анатолію, ви говорите слово «зламали». І наслідком цього є конфлікт із поліцейськими в Дніпрі відносно цієї бригади «Лють». Ви про це мали на увазі? Ну, безперечно, всі бачили, там, я думаю, багато хто бачив цей відеозапис, причому люди, які зараз служать в поліції, навіть не, після 2 років війни, не розуміють, що вони кажуть, кому вони кажуть і які наслідки мали би бути. Називають поліцейського з Києва майданівською гнидою,
Це ж питання в тому, що так мислять тільки ущербні, використані люди. Тут питання не в політичних уподобаннях, в більшості випадків. Це треба розуміти. Це люди, які були використані, вони ображені на всіх і не знають взагалі ні де вони знаходяться, ні кому вони служать, ні що взагалі відбувається. Добре, пане Анатолію, давайте перейдемо до сьогодення і до огляду тих подій, які зараз відбуваються. Польські фермери засипають нашим зерном залізницю поблизу пункту пропуску медика Шегині з вантажних вагонів. До речі, Укрзалізниця вже дала такий коментар, що цей потяг з зерном йшов через Польщу транзитом, так заявляє «Економічна правда». І тому от хотів вас запитати, що там відбувається, які ваші коментарі відносно цього? Я можу говорити тільки речі, які мені достеменно відомі. Я точно знаю, що ніколи не буває конфліктів на рівному місці. Безперечно, українська сторона зловживала і допускала не якісь неприпустимі дії. Масштаб цих дій мені невідомий. Це було щось дуже серйозне, чи середнього рівня нахабства, чи це якісь епізоди порушень домовленостей. Але те, що українська сторона поводила себе некоректно в якихось там питаннях, то я в цьому не сумніваюся. Це було розіграно якимось там політичними силами в Польщі, і зараз ми маємо ось такий конфлікт. Більше того, ніяких висновків не було зроблено, не була спроба якось врегулювати цю суперечку. Більше того, я вважаю, що українська сторона повела себе некоректно, ми повели некоректно, починаючи з'ясовувати якісь питання через суд, подаючи до суду. Це неприпустима річ під час війни подавати до суду на наших союзників і на наші тили. Навіть якщо поляки неправі були в якихось питаннях, то потрібно було поступитися питаннями оцих всіх агрохолдингів і так далі. Головне зберегти було прийнятні стосунки, взаємини з Польщею, тому що від них залежить багато чого в питаннях зброї, тилів і так далі. Я випадково подивився якісь там вчора на якомусь каналі, забувся, як він там називається точно, український громадянин, який 10 років вже живе в Польщі, об'їхав пункти перетину, значить, оцих фур наших і залізниці, пробував поспілкуватися. В двох місцях категорично була установка не спілкуватися з пресою ніякою, ні українською, ні закордонною. Але в інших місцях йому вдалося поговорити. Поляки, в них накопичилось дуже багато претензій до всіх. До Євросоюзу, не тільки до України. Вони заповнюють якісь там папери, їх постійно тиснуть по питаннях використання там пестицидів, гербіцидів, ще чогось. Постійно з них вимагається зменшити навантаження на ґрунти хімією, використовувати їхні власні там польського виробництва, ці всі засоби захисту рослин, вони неефективні, врожайність дуже серйозно падає, натомість Україна під виглядом транзиту, можливо, не тільки Україна, а в тому числі і Росія, через, я не знаю, які там шляхи, завозить зерно, яке не відповідає стандартам Євросоюзу, і там реалізує. І це недобросовісна конкуренція однозначно. Тобто, якби хоча б вони були в рівних умовах, так говорять польські фермери принаймні, то тоді ще можна було про щось говорити. Так, ми використовуємо технології, які дають високий врожай, але нижчу якість
і нищу безпеку зерна. І це зерно нищує безпеку якості, потрапляє на польський ринок. І ми з вами, в принципі, не сумніваємось, що якась частина українського зерна, особливо раніше, потрапляла на польський ринок під приводом транзиту. Тобто зіпсувати репутацію дуже просто і легко, а відновити її це завжди важко. Зараз, можливо, нічого такого не відбувається, він дійсно проходить транзит, але, я ж кажу, на рівному місці конфліктів не буває. Зрозуміло, пане Анатолію, вашу точку зору, а скажіть, чи не вбачаєте ви в цьому конфлікті руку Кремля? Рука Кремля, вона завжди буде, і там хтось може щось там знайти. Але це несерйозно, не суттєво це все розглядати отак. В усьому шукати руку Кремля, коли у нас під носом тут своїх вистачає винуватців. Я би так не робив. Українські перевізники у відповідь вже також почали блокувати пункти перепуску. І, до речі, поляки з сьогоднішнього дня почали блокувати не тільки для вантажівок, а також деякі пункти перепуску заблоковані і для легкових автівок. Тобто просто не пускають, повністю закрити і на в'їзд, і на виїзд. От так. Продовжуючи ту тему і вашу думку – так навіщо блокувати ще і переїзд жінкам, дітям? Я ще раз кажу, що причини треба шукати не в поляках. Не в поляках. А причини, передусім, треба шукати в собі і в нашій поведінці. Я не заперечую, що поляки, очевидно, зараз перегинають там палку, демонструють якусь там неадекватну реакцію. Але нам треба було себе поводити скромніше, пристойніше і чимніше. Я ніколи не був якимось прихильником українсько-польської дружби. Я завжди жорстко ставився до їх спроб втручання в наші історичні події. Я вважав неприпустимим робити зауваження Залужному, що він там фотографується на фоні Степана Бандери. Тому що до тих пір, поки у нас за плечима там фото Степана Бандери, то фронт проходить біля Авдіївки. А якщо тільки він побачить інші якісь там портрети, можливо, навіть Адама Міцкевича, можливо, поляки так хочуть бачити, то фронт буде проходити біля Мостиської і біля Рави Руської. Це поляки повинні розуміти. І там, де потрібно, ми чомусь не могли поставити поляків на місце всіх цих історичних подій, як у спробах звинуватити нас в геноциді, якісь там різні, там ще щось і так далі. Але от в питаннях господарських і в питаннях зараз військової співпраці ми повели себе неправильно, некоректно, на мою думку. Зрозуміло. Давайте завершимо цю тему і поговоримо також про вихід Збройних сил України з Авдіївки. Ви написали такий заголовок у своєму відео. Очікувана дія, неочікуваними є реакція і пояснення. Отак. Причини, які ви вважаєте, чому вихід є? Всі виходять на проблему постачання озброї. Ключова причина, чому ми вийшли з Авдіївки, це відсутність озброєнь. І я написав, що це питання було часу, тому що ворог вже в жовтні місяці розумів, що ми повністю виснажилися по озброєнню. Це було відомо. Нас попереджав про це новообраний президент Чехії Петр Павел. Ще на початку 2023 року і сказав, що немає стратегічного рішення фінансувати військову допомогу Україні в 2024 році. Це вже тоді було відомо, це вже був інсайт. Безперечно, про це все знала Росія, і вони прийняли дуже раціональне рішення відігнати українські війська від передмість Донецька. Тими силами, які у них є, враховуючи
брак боєприпасів. Але головне запитання, чому Росія має боєприпаси, а Україна не має боєприпасів? Відповідь я дав дуже просту. Тому що Путін лягає спати і встає з думкою, як вбити українців, українських солдат. А Єрмак умовний не лягає з такою думкою спати і не встає з такою думкою спати. І тому він замість того, щоб займатися питаннями зброї, займається питаннями мирних якихось ініціатив, договорів, там щось їздить, підписує і так далі. Тобто проблема полягає в тому, що в Україні правлячі еліти не збираються знищувати ворога. Якби ми збиралися знищувати ворога, то усіма правдами, неправдами, за рахунок грошей вчителів, лікарів і ще там когось, навіть якщо вони хочуть собі зберегти зарплати, високі державні чиновники, то за рахунок грошей вчителів і лікарів зброї було б достатньо. Її можна купити на ринку озброєнь. В нас немає ніяких обмежень по закупівлі зброї. Навіть F-35 можна купувати. Не тільки якісь там F-16 застарілі. І все, що ми ведемо в питаннях війни зараз, це намагання отримати безкоштовне озброєння. Якби ми ставили питання озброєнь, а не шукали, як безкоштовно отримати, а потім це ще якось заробити на цьому, то ми б з Авдіївки не вийшли. У нас було б достатньо зброї для цього, щоб відбитися від ворога. Та ви мали на увазі, що Єрмак не лягає спати з думкою, як знищити ворога? Так. Так. Ну, а відносно про вчителів, і я впевнений, що зараз, коли я це відео виставлю в інтернет, вам зразу в коментарях напишуть про те, чому саме ви сказали вчителів-лікарів, а не депутатів і бізнесменів. Тому що депутати і державні чиновники є жлобами і є інородним тілом тут в Україні. Я не очікую від них жодних і ніяких намагань там поступитися. Вони собі призначають зарплати на рівні селища чи села 150 тисяч гривень. Це навіть в Польщі, в Чехії і в Німеччині, по-моєму, ніхто не отримує по 3,5 тисячі євро зарплати серед такого рівня чиновників. Так? Я просто не сподіваюся на їх сумління, але якби вони хоча б прагнули наказати ворога за те, що він вторгнувся на нашу територію і завдав нам такої шкоди, то вони б в когось іншого відібрали б гроші, але зброю вони б здобули. Я просто виходжу з тих реалій, які у нас склалися. Але вони не збираються просто-напросто вбивати ворога, на відміну від росіян, які хочуть нас вбити. Тому у них є зброя, а у нас тому її немає. І все. Зрозуміло, дякую за уточнення. Ще одна тема, вона така не дуже, можливо, цікава, а можливо і цікава. Нарешті назвав Максима Кузнєцова, Кузьмінова, перепрошую, зрадником і додав, що той став моральним трупом уже в той момент, коли він впланував свій брудний і страшний злочин. Це заява з агентства РІА Новості. Нагадаю нашим радіослухачам, що цей Максим Кузьмінов, він перегнав вертоліт, гвинтокрил з Росії і таким чином здав його нашим українцям, Збройним силам, і за це йому Україна якби гарантувала якусь певну безпеку, але як виходить, що він вирішив жити за кордоном в Європі. І там його і вбили. Угу. От таке. Ну, така оця подія, вона дискредитує в першу чергу українців, чи не так? Бо, до прикладу, більше якийсь російський солдат два рази, а то і три рази подумає на такому прикладі, чи йому щось подібне робити, чи ні. Вона не дискредитує Україну. Вона дискредитує, не знаю кого, європейців. Тому але що на їх території вбивають людей. І все. І це прямий сигнал
всім в Європі, що Європа безхребетна. І все. Путін просто передав сигнал всій опозиції, будь-кому, що всі, хто зараз перебувають в Німеччині, будь-де, я думаю, що навіть і в Сполучених Штатах Америки, за бажанням будуть ліквідовані. І все. Це до України, до речі, ця подія не має ніякого відношення. Просто ніякого відношення. Зрозуміло. Ну що ж, пане Анатолію, напевно, будемо завершувати. Анатолій Якименко, блогер і головний редактор порталу і ютуб-каналу «Тригер», був у нас на прямому зв'язку. Ми йдемо далі за програмою. Вам бажаємо гарного дня. До побачення.